Так, друзі, зараз буду стругати свої олівці. І хотіла вам сказати, знаєте, завжди правда дратує, коли дістаєш олівчик, він не пістружений, другий не пістружений. Як я роблю? Я беру всі свої олівці в одну охапку, беру стругалку і їх всіх одним махом підстругаю і почищу цю, боже, точилку, стругалку. Бо що, коли один олівчик стругаєш, засирається все, це так, воно так дратує, не знаю, як у вас, то в мене такий лайфхак, беру всі олівці і всі підточую. Треба, не треба, там навіть один раз просто крутану і все. Так, все, бачите, підстругали всі одночасно і маю тепер спокій. Такий лайфхак. Тут, вроді би, все сміття зразу викину і не буде в мене вже тут. Бо так, знаєте, буває, треба підточити олівець. І лінь, тому що потім воно все порозкидається туди-сюди, ну, витріпувати ту стругалку не хочеться. А так одним махом, раз там в 2 тижні, супер. Так, наш сніданочок, олівєшка, яєшенка і Юрчик поставив канапочки з сиром. Ми зробили гріночки, да, спочатку? Грінки підсмажили в тостері. І сир зверху так теж дуже смачно. Да. Дивимося телевізор і тішимося нашим виглядом. Дуже комфортно, так затишно, як ми поставили ялинку. Класно. Пуцики вже погуляли. Нас кожного ранку ми їх випускаємо так на годинку, щоб не побігали. Бо вони просто розносять будинок. Канапочки. Красота. Тра-та-та. Сніданочок. Так, я даю прибори нам. Ой, подивіться, нас тато балує. Зробив нам нашу улюблену зелену страву. Це пюре. Салат. Ти салат, Люш, я обожнюю пюре. Бо Юрка просто пюре не любить, ми його їмо вкрай рідко. Але татка нам, подивіться, як красу приготував. Смачного, доць. До речі, Яна нас ніколи не чекає, вона сідає і їсть. Як день з церемонії. Вона вже пробу суп знімала зі всіх. Таткова порція. До речі, ці тарілки дуже зручні. Ну, вони такі, з них дуже приємно їсти, правда? Ті продовгасті. Вони маленькі, тому такі виглядають порції великі. Не маленькі ті тарілки, нормальні вони. Дивіться наш ножик. Що ти включив? А, ти просто дивишся, вибираєш фільм. Так, друзі, знаходжуся в своїй гардеробній. І говорила вам, що я замовила собі ще лосінчики в кольорі мокко. Ось, так що, прийшли вони мені. Ну, якість, безперечно, класна. Але сьогодні поїду і інакший колір поміняю. Хочу, напевно, ніжно-рожевий, тому що поміряла, чи мені цей колір ні до чого не пасує. А ніжно-рожевий, там ще топ буде, я ще топ замовила ніжно-рожевий. То воно буде класне до джинсової курточки, до кросовок, навіть так спиритися собі, погуляти. До шубки ось цієї плюшевої. Класно буде костюмчик цей вдягнути, светрик зверху, кросовки, оцю шубку і все. І буде класно. А оцей колір щось мені не... Щось ні. Ніжно-рожевий, такий, напевно, буде кращий. Я вам потім покажу, який я візьму. Бо так він мені цей колір просто дуже люблю. Але щось я поміряла, і він мені не так. Щось не так. Так що йду поміняю. Заодно ще Яні замовила такі чорні. Ще топ Яні замовила бежевий. Бо там ще йдуть білизна. Взяла їй трусики бежеві, дуже класні, кстати. І топ. Там є 2 види топів. Ну, я вам потім покажу, які. Так, прийшли з Христькою в Зару. Христька. Давай в дзеркалі себе покажемо, як ми виглядаємо сьогодні. Христька собі Ну, непонятно, виглядаю. шукає джинсики. Ну, я дуже надіюсь, я їх знайду сьогодні. Почалися розпродажі. Тут просто людей море. І речі, як в секонд-хенді, вони перевернуті. На тих прилавках. А тут ще якісь зацікавились. Христина тата тобі зробила подарунок. IQOS DUO. І нам ще дали навіть безалкогольне вино.
Можна за кермом подивитися, як бонус приємний. Угу. Форум Львів. Це так прикрашено красивенько. Що я купила Ясі подарунок. Зараз ще не буду показувати. Покаже вже вона вдома, коли відкриє зранку на свого мого Миколая. Коли під подушку це знайде, вона вам покаже. Христинка ще взяла. Тут ще не будемо спойлерити, да? Ну, Олегові теж взяла подарунок. Що ти взяла Олежкові? Покажи. Таке, що я взяла Олегові оригінальний чехол. Синього кольору. Я надіюсь, йому сподобається. Так, да, це оригінальний, кстати. На них буде акція, класна ціна. Різниця між оригіналом і неоригіналом була 100 гривень, правда? Так. Так, їдемо вечірнім Львовом. Дивіться, які там гарні. З вогників медведики, будиночки. Ти мене сліпиш? Так. Да? Ну, якось так собі, тому що це вже вечір. Так, наш сніданочок. Яїшенька, сосісочки міні від бачинських. Дуже смачні, хто не пробував, пробуйте. Все теж полюбите. Кава. Все, смачного всім. Ми тут всі снідаємо. Я Ніна, як завжди, красотка. Вже дивіться, до школи зібралися. Контрольна перша. Все, їмо і біжимо. Так, сьогодні другий день нашого шопінгу. Ми з Христинкою. Там десь. Юрко наш водій. Так. Да. Що, сьогодні ще... Юрко водій. Їздимо, коротше, людей. Сьогодні, ну, ми ще не були в торговому центрі, ми так були. В ЦУ заїхали. Ну, нормально, на самого ранку поїхали, тому що вчора неможливо. Дуже багато людей. Ну, зараз подивимося, як в тому буде. В Кінг-Кросі. Півперша. Хоча я купила тканинки на набірчики для лялечок, тому що вже закінчилися. Скоро буде знову набірчики, так що, хто хоче шити лялечки, пишіть. Я вам покажу, мені вже висилають фотографії, як дівчата зробили. Повставляю вам тут результати, класні результати. Я дуже задоволена, що людям вдається. Ось. Хоч їдемо. 17 грудня. Снігу ні грама. 18. 18 сьогодні? Ні. 18 сьогодні. Сьогодні Миколаїв. Сьогодні кладеться? Точно. Це завтра Миколая, але сьогодні під подушку. Сьогодні під подушку подарунки кладуть, так. Коротше, я ходжу, їжджу, купляю Ясці все, що їй потрібно. Косметику зараз купили і ще хочу їй купити солодку. Вона любить мене солодкі, куплю їй цілий рюкзак солодку. Так, друзі, привіт! Сьогодні у нас міні-забава Миколая. Міні-забава, я запустила. Ми святкуємо. Коротше, у нас, як завжди, класні страви. Еклери, крила, шашлик, картопелька, ананас, капусточка. Так, пастетики, хліб домашній. Світик. Привіт, привіт. Я є. Сідай. Вона знала, що мені. Не тільки реклама якогось фастфуду, а пісні, що запам'ятають. Любов, Христі і Лола. Лола не відпустить. Ці двоє мужчин зробили все, аби... А ми дивилися передачу про Вітку Цисик. Вітка вернула всього за кілька хвилин. Вітка Цисик? Коли він випадково почув її голос і вичив таксі. Вєлік? Ми вже... 9 вечора. Ми ще сидимо. Ми ще сидимо. Ой, що, друзі, вам скажу. Перша година, я ще лежу в ліжку. Яська до мене прийшла. Іде. Куди ти йдеш? Тратити свої подаровані грошики? Так. Гарно, гарно тобі так. Такі листинки мені, коротше, подарували такий білизняний набірчик. Дуже гарно. Ну, я вам його показувати не буду. А, до речі, це ті лисини, що я вам показувала, пам'ятаєте, Моку? А Яні ми такі взяли, а я собі взяла рожеві. Ніжно-рожеві, гарні. От.
Ще побіжала, бо я з бізнес. Давай. Так, ось цей рюкзак Миколай приніс Яні. Це прикольний рюкзачок від Nike. Я вам показувала з Мегаспорту. Класний, я скажу, задоволена. А потім багато солодкого. Просто вже пройшло пару днів і момент я не зазняла, а так купила Яська собі таку сумку. Тому що Миколай приніс, коротше, ще конверт з грошима на шопінг. Вона собі купила цю сумку, джинси, кофту. В общем, спуститься, я вам то все покажу. Ніби задоволена. Ще косметику їй принес. То Миколай не щедрий дуже був. Приніс їй косметику. Таку класну. Зараз покажу вам. Кіко помада. Дуже гарний футляр. Мені подобається, як він виглядає. Така помада. Гарний колір. Сливовий. А номер 02. Потім така туш від Кіко. Класна. Парфуми, до речі. Ів Сен Лоран. Це дуже класний запах. Яні подобається, це для Яни. А мої Dior Joy. Теж дуже гарний запах. Це наші парфумчики взагалі, які у нас є. Ось. Ну, мої любимі, це, звісно, Chanel Mademoiselle. Dior Joy. Dior Jador. Все-таки Calvin Klein, це Яськіні тут поставили. Versace Ясіні, Еклад Ясіні, Yves Saint Laurent теж я собі поставила. Тут ті Gucci від парфумчики, ті, що я вам показувала. Гарної якості, але за привабливою ціною. Потім це від Oriflame дарували їм на змаганнях якихось Яні. Yves Rocher. Трошечки мені вони за, ну, трохи не мій запах. Це теж від Yves Rocher. Ну, я ними пшикаю, коротше, кімнати. Освіжаю. Так, що Яні ще подарували? Давайте тут подивимося. Яні ще подарували, подарував Миколай ось цю лайнер. Обалденний лайнер від Cabaret. Хто шукає підводочку? Vivienne Сабо. Кабаре від Vivienne Сабо. Просто. Офігенська. Я з нею вже малюється третій день поспіль. Я нею вчора малювалася. Мені дуже сподобалося. Потім від Vivienne Сабо туш для брів. Теж класна. Бо в нас є така коричнева. Ось. Є в нас коричнева, а я її взяла зараз фіксатор, так? Це фіксатор. Прозоро. Так, ще в неї був олівчик десь для... Ось, теж від Кіко олівчик для губ. Потім рум'янка. Їй прийшли новесенькі. Дуже гарний колір. Номер 25 Pink. Гарний такий рожевий ніжний колір. Її любимий тональний, це в нас закінчується, це і свіженький прийшов. Ну, вроді все, я вам, може, ще щось, я можу забути. Багато солодкого, особливо такого, як вона любить. І ось мій подаруночок, це пояс Pink, дуже гарний, шкіряний. Гарний розмір, ну мені дуже сподобалося, я коли щось вдягну, то я вам покажу вже в образі. Так, це те, що я собі купила, ті, бачите, мій набірчик трикотажний, це гольф і лосіни, ті бежі, які ви знали, ну, які, вам які ви вже бачили. І купила, придбала собі такі ще рожеві, ось ніжно-рожевий колір, гарно виглядає, а до них ще такий топ рожевий. Ось такий. Я зможу тут.
ось такий рожевий топ до тих лосінів. До речі, вживу воно більш яскравіше, тут чомусь на камеру дуже бліденьке виходить, але в нього є, ну, колір трошечки яскравіший. Ну, я дуже задоволена теж тим наборчиком. Класно. Під піджаки, під сонувча. Буду одягатися, буду вам показувати. Я вже в ньому відходила, коли в нас були в гостях Свєта з Христиною, я вдягнула цей набір і ось цей піджак. Тут іде така рожева теж полосочка. Разом виглядало просто дуже класно. І одягала його вже під отакий светр. Об'ємний такий довгий светр, теж класно дивилися. От так от. Речі, я так люблю оці цукерки стажери від Світоч. Просто обожнюю, не знаю. Ось напишіть, чи ви так само їх любите, як я. Так, ось яскіні джинси. Вона собі придбала. Ну, гарні, гарні. Кофточку цю. І ось цю сумку. Коротше, модна у нас. Дівка. Задоволена? Да, штани мені дуже подобаються. Ну так, кофта гарно дивиться. Вона вдягала її з моїм піджаком сьогодні, да, в школі? Дуже гарно, я зараз поміряю. Короче, натягаємо речі наліво-направо. Що, Кузя, дивишся на Яську, яка вона? Модна дівка в нас. Кузя, Гуччі. І там от Лісон лежить. Да, так класно. Таку ж підвісочку мені подарували. Ага, да, ще не така підвіска, до речі, подарунок. Христинка подарувала, так, з Олежком. Дуже красиво, срібно. Да. І сережки, зв'яжки. Ну все, Крученська наша сьогодні, того року обдарована вся. Так, да, до речі, дуже приємно. Подарували багато чого. Подарували на Миколай мені топік, руси, ласінки класні подарували, рюкзак. Дуже показували? Я це все показувала, так. Да. Я вже показувала, говорила солодкого, бо на солодкий не показувала, тому що ми його вже половину з'їли. Та й солодкий, то така штука, що... Принглс. Чіпс. Да, я ці чіпс просто вкрай рідко їсть. Так. Да. Просто я тоді зранку встала, за цілу пачку чіпсів сьогодні з'їла. А було смачно. Піджака так прекрасно сюди дивиться. Да, да. Рада, що приїхала, купила собі такі штани. Давно, до речі, хотіла, які такі довгі. Класні, класні. Все, коротше, на тому ми наше відео будемо закінчувати. До зустрічі в нових відео. І не забудьте ставити лайки. Лайки. І все, до зустрічі. Дивіться. Кілінчик взяв, впав в миску і лежить їсть. Кузя. Або я туди купляла. Встав. Звідки що лежить її? Я ясно, ти його так достадала, я б теж напевно встала.